За останню добу на Одещині зафіксували 47 нових випадків інфікування на ковід. Один пацієнт помер. Всього з початку пандемії вірус знайшли майже у 143 тисяч мешканців регіону. 3038 осіб не змогли побороти недугу. Триває вакцинальна кампанія проти коронавірусу. В Одесі на вихідних традиційно працювали 9 центрів масової вакцинації, де кожен охоче міг зробити щеплення. На 16 серпня по місту Одеса проведено 187 тисяч 382 щеплення. За вихідні дні проведено 12 тисяч 672 щеплення. На вихідних працювали мобільні бригади, пункти вакцинації та 9 центрів масової вакцинації. Працювало близько 400 медичних працівників та близько 100 волонтерів. Це рекордна кількість щеплень, проведених за дні вакцинації, неділю та суботу.